Після того, як мер Ківерців захотів потратити 145 мільйонів гривень на стадіон та бігові доріжки, волинський військовослужбовець з-під вугледара записав відеозвернення до Олександра Ковальчука. Військовий просив вкрайти від озвучених мільйонів бодай 120 тисяч гривень і купити дрон. Сьогодні Олександр Блажієвський був на Волині і заїхав у Ківерці до Олександра Ковальчука. Як чиновник зустрів військового і що з того вийшло, бачили наші журналісти. У нас є потреба в дроні, не одному, а декілька. Але від вас, щоб ми відчули, що ви не сидите, не протираєте просто штани. А ми тут не протирали штани. Нам потрібно один дрон. Наразі Mavic 3, як я тут зараз виставлю. І це нам потрібно терміново. Це відео Олександр Блажієвський записував з-під вугледара для Олександра Ковальчука. Нагадати, що в країні війна, гляться кров, гинуть люди, і військові потребують допомоги. Коли бачиш такі витрати на такі речі, як бруківки, стадіон, розумієш, що кошти є. Вирішили звернутися конкретно до Олександра Ковальчука, щоб побачити дійсну реакцію. Бо наразі поки що тільки слова чуємо, а на собі результату ніякого не відчули в допомозі. Нам дуже неприємно, коли ти сидиш, обороняєш в тому окопі, чи в підвалі, чи в якомусь сараї країну, землі, свої землі, і свою сім'ю, своїх батьків, братів, родину. І знаєш, що люди, які керують і вирішують долю, вони просто собі на тебе взагалі начхали. За дивним співпадінням, військовий 3 дні тому звертався до Олександра Ковальчука, а на ділі відгукнувся зовсім не він. Сам Ковальчук під дописом написав лише короткий коментар і все. Мовляв, пишіть запит. Я сприймаю це як відмовку, як небажання допомагати, і по-іншому тут ніяк не скажеш, тому що люди вийшли вже, ряд людей також вийшли, побачивши це відео. Очільники громад зголосилися, вже мають сьогодні зустріч зранку, і сьогодні вже отримаємо 2 дрони. І також звичайні люди, які вирішили допомогти. Боратинська громада відреагувала. Дякую їм. А от в Олександру Ковальчуку я більш як впевнений, що він буде тягнути максимум довго, щоб це не зробити. Разом із Олександром їдемо у Ківерці, аби зустрітися з мером. Чиновник навідріз проти, аби журналісти чули його розмову із військовим. Це я ж вам сказав. Олександр заходить, ви чекаєте. Олександр вийде, ви зайдете по одному. Далі розмова за зачиненими дверима. Я сказав йому, без жодних проблем, напишуть до нас офіційне звернення від командира бригади, і ми закупимо. Скільки? Ми розглянемо на комісії бюджетній, депутати проголосують, проведеться тендер, закупиться, і актом прийому передачі передасться. Скільки на це все піде часу, достеменно і невідомо. Мінімум 15 днів, а може 45. Тобто в нас часу настільки дуже мало і воно потрібно постійно. Будемо бачити. Військовий зізнався, що його сьогоднішній візит до Олександра Ковальчука не приніс нічого нового. Каже, хочеться, аби не доводилося клянчити у чиновників. Щоб вони зверталися до військових і запитували, що вам потрібно для роботи, а не військові. Клянчили, писали відео, тратили свій час, нерви, бо ж це все на нервах робиться, коли ти надивишся, що робиться. Чи матиме результат прохання військового і коли, будемо стежити. Олена Лещук для новин на часі.